Друзі, вітаю. Десь 6 ранку в Айові. Приїхав я забирати інвестмент. Вчора ще. Ще вчора я приїхав. Побачив, зрадів, а потім з'ясувалося, коли я перевірив номера, що це не моя. Здається, не моє. Не мій трак, який я повинен забирати. От. І приїхав я на Каділаку. Воно який, вагон цілий. В Чикаго я по телефону замовив машину в оренду, щоб доїхати до Айови. І тут прямо її оставити. Бо компанія ренту, їх декілька в Сполучених Штатах Америки, у них франшизи по всій країні. Взяв машину, там віддав, немає значення. То я взяв якусь, кажу, давайте саму маленьку, саму дешеву мені, аби доїхати. То вони нічого не знайшли, кажуть, у нас маленької нема, бери за ці гроші цю. Чи мені подобається цей Cadillac? Це такий же він, як Chevy Tahoe або GMC Yukon. Колись в мене був GMC Yukon Denali, пам'ятаю, подорожував я у Флориду, дуже приємно. З дітьми, з сім'єю особливо. Здоровенна штука. І чим мені подобається ця машина? Я думав зупинятися в мотелі сьогодні вночі, я знав, що трак не буде готовий, а буде готовий він вранці. І я думав зупинятися в готелі, а потім щось мені на пригоди потягнуло, бо я знав, що мені треба все одно там подушки, одіяло купити для траку нового, щоб там застелити все собі. І я так думаю, а чому мені, слухай, в мене такий вагон, чому мені в ньому не переночувати і не згадати молодість, так сказати. От. І що я і зробив, зараз я вам покажу, як це все виглядає. Так, треба дістати ключики. От, виглядає це все приблизно так. Це я їхав, дивився на дорогу. От, а позаду в мене купа речей і з боку. Також хочу Оксані дуже подякувати за те, що зібрала мені пакетик з їжею в дорогу, про що я навіть не подумав. І тут все отак от електронно на кнопочки натискаєш, воно все складається і тут виходить. Получається таке ложе. От, ще одна подушка з мідними цими цяточками. Мені вони дуже подобаються. Мідь не дозволяє всяким бактеріям і всьому іншому. Якби. От так от. Сьогодні я як в поход в лісу. Ну, не знаю, нормально. Но мене розбудили, бо тут їздили по партілату. Я біля Волмарту стою, бо тут є туалет, де умитися. І мене розбудили ці, які їздили, чистили, тут щось прибирали, я не знаю, моторчиками цими тарахтіли. Ну, апарат рекомендую людям, в яких сім'я, діти. Потім я покажу, там натискаєш кнопочки, всі ці сідушки складаються самі. Нічого навіть чіпати не треба. Ну, а зараз я пошукаю Макдональдс, щоб отримати свою порцію свіжої кави. І буду висуватися в район ділершипу, де повинен стояти апарат, який коштує як Феррарі. Ну, Феррарі – це задоволення, а це для роботи. Або як домівка. Також можна непоганий дом за ці гроші купити. Ну, дякую вам за увагу. Намагаюся з вами бути і показувати, що я можу показувати. Пішов, взяв курточку в магазині, бо приїхав в футболці з Аризони, а тут в Айові вже явно не травень місяць. Особливо вранці відчувається, хоча мені там було дуже тепло з цими одіялами. Ну, коли я вийшов з машини, чого вона закрилась? А вона сама не відкриється? Ні, треба тут. Ну, кого треба, не треба розбиратися. Воно ж
поки з цією українською політикою розберешся, то це так вперед уходить, що відчуваєш себе кугутом рапана. От. Ой, яка тут свята музика. Це капець. Хотів вам показати. Ні, це треба знову зайти. Давайте вийду. Не полінюсь. Вийду. Закрию. Так. Мені подобається, яку вони зробили ці, як її. Анімацію. Так, відкриваємо. Заходимо, сідаємо. Закриваємо двері. Ну і нічого не відбувається. Правильно. А чого ще раз показувати? Ладно, наступного разу. Отакі справи. Ну добре, поїхав я шукати Макдональд. Вам всім гарного дня. І трошки пізніше я зроблю знову включення і покажу, що там приготували для мене, що зробили. І потім треба треба буде здавати цю машину швиденько. Речі перекидувати в другу і їхати, бо вже робота взята, треба роботу виконувати. Дякую вам за увагу і незабаром зустрінемося сьогодні.